Наш колега, дніпропетровський журналіст і письменник, дослідник космічної історії Дніпропетровська і великий друг альпіністів, отримав чергову нагороду. Світовий конгрес українців відзначив Володимира Платонова почесною медаллю до 200-річчя Тараса Шевченка за книгу «Вершина духовного безсмертя». Скільки кордонів перетнула медаль, поки дісталася заслуженого володаря, дивіться і слухайте просто зараз. Світовий конгрес українців – організація, що координує діяльність українських діаспор на планеті, штаб-квартира в Торонто. Подання і обґрунтування заслуг дніпропетровського письменника Володимира Платонова здійснили українці Москви, а власне медаль прилетіла з Мадриду. Річні збори світового конгресу кожного разу відбуваються в іншій країні. Вирішив провести збори в Мадриді, доручив місцевій українській організації, яка досить претендує, цизіозно називається, за права, честь і гідність українців. Розумієте? В Іспанії налічується кілька сот етнічних українців. Цікавість до національної культури там неабияка. Біля 3000 людей. І я був свідком, коли мені не було де сісти, а я стояв. Але й російська діаспора українців не менш активна. Кожний березень проживає як шевченківський, а до 200-річчя Кобзаря влаштувала велику виставку. Експонати надійшли з усіх місць Росії, де живуть наші земляки. Книга дніпропетровського письменника «Вершина духовного безсмертя» була там бестселером. Світова шевченківська комісія це захоплення поділила і присудила Володимиру Платонову медаль. Я був на 105% впевнений, що він, звичайно, цю медаль заслужив і отримає. Для мене найбільшою було трудністю, як її з Іспанії привезти сюди. Я так, чесно кажучи, я так тремтів на цій митниці в Домодєдові. Думаю, от зараз. Ні. Навіть і перекладу не треба було митнику робити. Слава Богу, от донечанином виявився, зрозумів, почухав. От, і каже, ну ладно, забирай. Із Торонто через Мадрид і Москву. Хоч із запізненням, але медаль дісталася Дніпропетровська. Кобзар для уродженця Миколаївської області Володимира Платонова не лише тема для досліджень, а й спогади про дитинство і своєрідний провідник у професію. В 48-му році мені мама подарила на юбілей, маленький такий ювілей, подарила книжку. Вона зараз в музеї, я її здав, там підписано. Шевченко, Кобзар. Ну, як почитав, більше мені, звісно, Шевченко подобався, що він рисував. Потрясаючий художник. Я ніколи не думав писати, взагалі ніколи не думав писати. От, а так все спонтанно то получалось, ще в селі в 5-му класі я написав першу заметку, була така газета «Зірка». Надумав всю життя бути художником. Сьогодні Платонова і Шевченка поєднують альпіністи. Зараз у роботі документальна стрічка про ювілейне сходження на пік Шевченка. Матеріал багатий і яскравий, тож далі буде. Ольга Владимірова, Макс Бодріченко, новини 9-го каналу.